Військовий хірург Олег Бігарі до Великої війни працював у Мукачівській лікарні Святого Мартина. Чоловік із родини лікарів, тож з дитинства знав, що буде рятувати життя. У цивільній медицині був ургентним хірургом. Майже два роки вже працює в лікарсько-сестринській бригаді 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Каже, окрім військових, допомогу продовжує за потреби надавати і цивільним, але вже за інших обставин. 25 лютого 22-го року ми з колегою так рішили, що вдвох зайшли в воєнкомат, кинули свої військові квитки і сказали, робіть з нами щось. Ми, напевно, десь будемо потрібні. Товариша забрали мене 6 березня. Викликали в воєнкомат. 6 березня 22-го року я став військовим хірургом. У вас було постійне місце роботи, були пацієнти. Чим керувалися, коли ухвалили для себе рішення бути військовим хірургом? Ну, якщо б ми всі так рішили, всі хірурги, всі лікарі, що чому я? Хто би тут був? Зараз дуже буде важко когось мобілізувати. Ми ж теж не залізні, всі прекрасно розуміють мене. Ми практично з цього всього періоду постійно на передовій. Скоро буде два роки, як триває повномасштабна війна. І два роки, як ви військовий хірург. Чи мали відпустки за цей час? Були. Ну, відпустки. Що таке відпустка? Поїхати на 10 днів, на 15 додому. Це вони пролітають ці дні. Просто задумуєшся над тим, що хтось живе в своє удовольствие, а хтось тут. Треба якось робити якусь ротацію, і кожен повинен побувати тут. Боїться він цього, не боїться, я теж боявся. Але страхи в собі можна любі перебороти. Ви перейшли з цивільної хірургії. Чи були готові до такої роботи, як маєте? Дуже важко працювати буде тим лікарям, які працювали в плановій от хірургії, травматології. Не займались ургенцем. Ну, я все життя працюю в ургенці. Мені простіше, тому що ну, не так часто, але і вогнепальні в нас були, і колоторізані, і травми різні. Мені вже більш простіше і в плані діагностики, і лікування. Бо я це все колись проходив на протязі всього свого життя. Більше обсяг, ну людина, ну все життя ми чомусь учимося. У нас немає зараз в Україні військових хірургів, які б дійсно щось таке в житті десь колись проходили. Це одиниці, які були десь в гарячих точках. Там, ну, є лікарі, які з 14-го року. Ну, це було не то все рівно. Таких активних бойових дій, стільки поранених тоді не було, скільки було зараз під час цієї воєнної кампанії. Спочатку було важко, бо такі травми, які ми тут бачили, в цивільному житті, це дуже рідко буває. І дуже багато такого ну, приблизно не бачили. Опіки, травми, ампутації, поранення. Це ну, один там за 5 років міг бути, за 10, що ти таке побачиш. Просто буде дуже важко, бо ми ж всі прекрасно розуміємо, що колись нам прийдеться все рівно до цивільної хірургії знову привикати. Бо зараз знову себе треба буде переналаштовувати на нормальне цивільне життя і на нормальну цивільну роботу. Колись вона прийде. І це вже буде теж дуже важко. Важко було на це настраюватися, важко буде настраюватися знову на нормальну роботу. Бо ми тут привикли, у нас 24/7 не має значення. Ми всі готові в будь-який момент надати будь-яку допомогу. Бували випадки, коли безперервно оперували? Бувало. І бувало, що дуже багато поранених, що просто вже починають руки опускатися і все остальне. Ну, ти розумієш, що ти на роботі. А що робили в цей момент, коли ви розумієте, що руки опускаються? Нічого, а воно, ну, руки опускаються, а голова
голова працює, потім і руки починають працювати. Нікуди не дінешся. Це життя. Взяв одного, прооперував, біжиш, шукаєш другого, знову забираєш, оперуєш. І так, поки не наступить кінець, що все, остання швидка привезла, і по рації більше не сообщають, що ще щось буде. А тоді вже все, доходиш десь до душа, щось хапнув і бистренько заснуть і успокоїтися. Так, це в нас ще одна операційна. Тут, в принципі, все те ж саме. Ми навіть місцевим знеболенням не користуємося. Вони натерпілися там, на полі бою. Воно явно больно, і їх сюди привозять уже в маленькому больовому шоці. Так що ми стараємося їх тут вже безболезненно все проводити. Стараємося навіть мілкі осколки діставати все під внутрівенним там наркозом, щоб їм облегчити це все в подальшому етапі, щоб вони не так нас боялися. Як цивільні, так і військові здебільшого бояться медиків. Ми про це з вами говорили перед записом. Чи доводилося когось заспокоювати? Тут трохи і стаєш психологом. Одного можна заспокоїти акуратно, тихенько, а другого ти бачиш, що ну, просто вже ми ж теж офіцери, а привозять солдатів. То можеш гиркнути і сказати, що ти повинен це зробити, і все. Якось треба виходити з ситуації. Це буває дуже рідко, але ну, є такі люди, що істерички, так називаємо, що успокоїти його не можна. Він боїться, навіть от його торкнути не можна, бо він цього боїться. Коли він бачить голку чи скальпель, це вже все. І тоді включаються в роботу наші анестезіологи, трохи щось додали, і все, він зразу успокаюється. Всі вони різні. І стараємося якось їх тут підбадьорити, підняти, бо ми прекрасно розуміємо, що вони там переносять. Яким правилом керуєтеся в роботі? Саме основне кредо – це допомогти і не нашкодити. Все остальне, я так думаю, ну, там зверху за нами 100% хтось наблюдає, щоб потім не було. І кредо таке, щоб зранку встати, коли ти чистиш зуби, щоб ти міг сам дивитися собі в очі в дзеркало. Це теж дуже приємно. Коли ти опускаєш і починаєш щось задумуватися, що може ти правильно зробив, неправильно, ну ми всі люди, ми не можемо не помилятися. І таке буває. Ви дістаєте з військовослужбовців осколки, кулі, а буває, що хлопці просять віддати це все потім їм? Віддаємо, ну, взагалі, от дуже багато хто приходить, і осколки за собою, там, пулі, осколки, носити не можна. Кажуть, що вони притягують до себе наступні. То краще, ми даємо, віддаємо все, що витягуємо з поранених, ми все віддаємо. Тільки зразу говоримо, що краще подержи в руках і викинь. Після перемоги доведеться повертатися до цивільного життя. Повернетеся на роботу? Що плануєте далі? Чесно, от саме основне, про що ми мечтаємо, напевно, не я один. Що ми не плануємо ще поки що майбутнє, там, професійні свою діяльність, все остальне. Саме основне, щоб нам після цієї війни, демобілізації, дали дійсно відпочити, бо хочеться відпочити. Куди з'їздити. Чесно, я би от, ну, скільки відпусток уже не в одній був, а кожний раз приїжджаєш, і вроді би ти скучаєш там за друзями, за близькими, всім остальним, а хочеться просто десь поїхати в гори, закритися в якомусь доміку хоча б 2-3 дня, відключити телефон, і щоб виспатися, і просто відпочити. Це, напевно, у всіх така мрія.